Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні 19 квітня і мілітарний доповідає про ЗРК «Петріот». Україна отримала ці комплекси одразу від трьох країн – Німеччини, Сполучених Штатів та Нідерландів. З моменту оголошення про передачу цих комплексів до отримання пройшло трохи більше 4 місяців. Українські військові пройшли навчання в США та Німеччині. Інструктори, які навчали ракетників Збройних сил України, підкреслювали, що вражені їх вмотивованістю та професіоналізмом. Загалом Україна має отримати одну батарею ЗРК «Петріот» від Сполучених Штатів, одну від Німеччини та дві пускових установки від Нідерландів. Батарея може складатися з 6 до 8 установок, пункту управління, радару, а також допоміжної техніки. Яку кількість цього обладнання отримає Україна, невідомо. Ми не будемо зупинятися на тактико-технічних характеристиках ЗРК «Петріот», а розкажемо, чому він важливий для України. «Петріот» може прикривати великі адміністративні центри, військово-морські та повітряні бази від всіх типів повітряних загроз. Він може одночасно розпізнавати до 100 цілей і безперервно супроводжувати 8 з них. За даними американських медіа, Україна отримає саме «Петріот ПАК-3». Цей варіант комплексу створений для перехоплення балістичних цілей. Це можливо в тому числі за рахунок оновленої ракети, яка розроблялася в рамках програми ERINT – Intended Range Interceptor. Це одноступенева твердопаливна ракета, яка виконана за нормальною аеродинамічною схемою із невеликими керуючими поверхнями у хвостовій частині. Її особливість – це використання активної радіолокаційної головки самонаведення і відносно невелика дальність дії до 15-20 км по балістичним цілям та до 40-60 км по аеродинамічним. Після старту ракета за допомогою інерційної системи наведення рухається до точки захвату цілі активною ГСН. Під час польоту місце перебування цілі постійно уточнюється наземними засобами та формуються відповідні сигнали корекції, які передаються на ракету. Головна мета – знищити ціль одиночним або парним пуском без використання повторних, оскільки йдеться про обмежений час та простір для застосування. Балістична ціль знищується за рахунок високоточного наведення та кінетичного ураження прямим влучанням у відсік бойового навантаження ймовірної ракети Х-22. Тобто це складна система, яка включає електронні засоби управління та зв'язку. Окрім самої ракети, у версії ПАК-3 також оновлене програмне та елементне забезпечення. Пускова установка ПАК-3 може вміщувати до 16 ракет ERINT. Також блоки можна комбінувати і додавати до балістичних перехоплювачів інші версії ракет для «Петріот». Цілі для «Петріот» – це не тільки «Іскандери», «Кінджали», С-400, іранські балістичні ракети, якщо вони коли-небудь з'являться в росіян, а й авіація, крилаті ракети та безпілотники. Звісно, шахеди ними збивати ніхто не буде, а от з авіацією є нюанс. Останнім часом росіяни почали застосовувати керовані авіаційні ракети з винищувачів Су-35. Вони діють зі своєї території або тимчасово окупованої і не входять в зону дії української протиповітряної оборони. Йдеться про 50 кілометрів від лінії зіткнення або державного кордону. Росіяни їх застосовують від Чернігівщини до Херсонщини, але дальність ураження ракет сімейства ПАК-2 для «Петріот» – це 160 кілометрів. Для прикладу, «Насамс» або «Аерісте» можуть знищувати цілі на відстані 40 кілометрів. Тож, як тільки дізнаємося про збитий російський літак десь в районі Джанкоя або Маріуполя чи в Белгородській області, це був саме «Петріот». Звісно, «Петріоти» не зможуть самостійно закрити українське небо, вони діятимуть вже існуючій системі протиповітряної оборони. А от гарним доповненням до цих систем будуть багатоцільові винищувачі F-16. Підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки, побачимось в наступних відео!